Ух ты, и снова я, Александр Криволап, печенеги. Ребята, выставка «Від зернини до картини». Почнемо. Картина Кузьма Скрябін. Автор Аліна Павленко. 2016 рік. Робота була нарисована кольоровими олівцями. Поїхали далі. Фламінго. Автор Аліна Павленко. Фламінго, 2011 рік. Картина зроблена із крупи, чай, камінці. Ідемо далі. Містечко біля моря. Аліна Павленко. Картина була зроблена у 2018 році. Із камінців і піска. Ідемо далі. Панда. Аліна Павленко. Павленко. Панда. Картина була зроблена у 2015 році. Картина зроблена із насіння чаю камінців. Аліна Павленко. Картина «Леді». Була зроблена у 2009 році. Картина зроблена із кави, фісташки, мушлі, насіння. Красиво. Поїхали далі. Аліна Павленко. «Зміючка». 2013 рік. Картина зроблена із крупи, камінців, чаю. Картина «Корабель» Аліни Павленко. Була зроблена у 2010 році. Із крупи, камінців, чаю. Картина «Лебідь» Аліни Павленко. Картина була зроблена у 2006 році. Із камінців, мушлі, насіння. Картина «Кінь» Аліни Павленко. Картина була зроблена у 2014 році. Із крупи, насіння, чаю. Картина Аліни Павленко «Кам'яні квіти» була зроблена у 2009 році із камінців піска. Хамелеон. Картина Аліни Павленко «Хамелеон» була написана, зроблена у 2015 році із крупи, камінців, чаю, насіння. Аліна Павленко. Картина Аліни Павленко «Качка-мандаринка». Картина була зроблена у 2013 році. Із крупи, каміння, камінців, чаю. «Чарівна пташка» Аліни Павленко. «Чарівна пташка» була зроблена у 2010 році. З крупи, насіння, камінців, чаю. Картина «Черепаха» Аліни Павленко була зроблена у 2019 році із крупи, насіння, камінців, піска.
Кропи кої. Картина Аліни Павленко була зроблена у 2004 році. Із крупи, камінців, морської солі. Картина «Гірський козел». Автор Аліна Павленко. 2015 рік. Картина була зроблена із камінців, крупи, чаю, насіння. «Цар звірів». Картина «Цар звірів» була зроблена у 2015 році. Із крупи, чечевиці, із крупи камінців чаю. Картина зроблена із гречки. Крупа, гречка, пісок. Це ж треба скільки терпіння зробити такі красиві картини. Да. Ідемо далі. Картина Аліни Павленко «Квіти». Картина була зроблена у 2007 році. Із камінців, квасолі, сочевиці. Ідемо далі. Картина Аліни Павленко «Іріси» була зроблена у 2007 році із камінців, крупи, голки, ялинки. Голки, ялини. Ідемо далі. Картина «Орнамент» Аліни Павленко була зроблена у 2007 році із крупи, чаю, насіння. «Лілії» Картина Аліни Павленко була зроблена у 2006 році із чаю, камінців, крупи. Повертаємося далі. «Жар птиця». Отак одійду. Картина «Жар птиці». Картина «Жар птиці» була зроблена у 2014 році із крупи, камінців, чай, насіння. Картина Аліни Павленко. Ідемо далі. Зараз ми подивимося. Картина Аліни Павленко «Дракон», 2008 рік. Зроблена із мака, камінців, насіння, крупи. Картина «Дракон». Далі. Зараз подивимося. Так, картина Аліни Павленко. Гора Фудзіяма, 2008 рік. Зроблена із мака, камінців, морської солі, крупи. Картина «Гора Фудзіяма». Красавиця, да? Ідемо далі. Сюди. Картина
«Весна» Аліни Павленко була зроблена у 2008 році із мака і камінців. Йдемо далі. Картина «Кохання». У 2008 році була зроблена із мака і камінців. Дальше. Картина Аліни Павленки «Здоров'я». 2008 рік. Була зроблена із мака і камінців. Йдемо далі. Картина Аліни Павленко «Калібрі» була зроблена у 2007 році із засушеного листя, крупи, насіння. Красиво, не? Всі ці картини нашої Аліни Павленко, мешканки селища Печеніги, Печенізького району Харківської області. Ми пройдемо час швидко пройдемося. І будемо закінчувати. Ну все, ребятки, всем пока-пока. До скорого. С вами был Александр Криволап, Печенин, Кузьма Скрябин. Пока-пока, ребятки.